У будинку футболу Федерації футболу України відбулося жеребкування півфіналу Чемпіонату України серед аматорських команд сезону 2017-2018. За підсумками жеребкування Вікторія з Миколаївки зіграє за місце у фіналі з Кубком Рочин. Матч відбудеться на полі віце-чемпіона Сумщини. Іншу пару півфіналістів склали Одик і Таврія з Кіф. Обидва матчі відбудуться в неділю 24 червня. А вже завтра команда з Миколаївки зіграє перенесений матч чемпіонату Сумщини з футболу. У шостій на стадіоні «Свема» Вікторія зустрінеться з футбольним клубом «Шостка». Гра розпочнеться о 17-й годині. На сьогодні Вікторія у турнірній таблиці обласного чемпіонату йде на третьому місці, маючи в активі 6 очок після 2 зіграних матчів. Шосткінські містяни йдуть на 8-му місці турнірки. Після 3 поєдинків вони не можуть похвалитись жодним набраним очком. У рамках чемпіонату області сезону 2017 Вікторія двічі перемогла «Шостку» 6-0 та 13-1.